У період новорічних свят уже більше ніж 10 років в обласному центрі проходить виставка вертепів і ветинанок «Рай розвився, син Божий народився». Започаткована ця виставка департаментом освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації, Хмельницьким державним центром естетичного виховання. Організація, яка підтримує проведення нашої виставки, це, звичайно, обласна бібліотека для юнацтва, в якій сьогодні розміщена ця виставка. До виставки роботи представили 28 професійно-технічних навчальних закладів області. Переможців визначали в двох номінаціях. Це виготовлення вертепів і виготовлення ветинанок. Серед училищ, які зайняли призові місця у номінації вертепи, це Державний професійно-технічний навчальний заклад «Красилівський професійний ліцей» – перше місце, Вище професійне училище номер 25 міста Хмельницького і Грицівське вище художнє училище номер 19. Номінації ветинанки перше місце отримав Кам'янець-Подільський професійний художній ліцей. Там, звичайно, роботи не можна порівняти ні на гарному професійному рівні виконані, дотримані всі вимоги і канони у виготовленні ветинанок. Найкращих обрати було нелегко. Перевагу надавали роботам з елементами, виконаними своїми руками. Приймалось до уваги те, що виконані роботи самими учнями. Бувають випадки, коли використовують фігурки, куплені, придбані десь чи в магазинах, чи на ринках. Але в першу чергу, звичайно, брались до уваги все те, що виготовлено руками самих учнів. Фігурки виготовлені із солоного тіста, із різних інших матеріалів. Відвідати виставку може кожен охочий. Переважно подивитися на художні витвори приходить молодь. Наші читачі приходять. Це юнацтво, це школярі, старшокласники, це учні ПТУ, це студенти. Кожен день у нас відвідування складає майже 500 чоловік на бібліотеку. Тому найширша аудиторія може познайомитися з такими прекрасними виробами, долучитися до нашого народознавства. Виставка триватиме до кінця січня.